Кастрація котика. Для кастрації котика нам потрібен один котик і лікар. Котик має бути віком від 8 місяців. До 8 місяців котик вважається, що ще не завершив свій розвиток гормональний та фізіологічний, не доріс. Від гормонів статевих органів залежить розвиток деяких органів і деяких систем органів. Тому до 8 місяців вважається некоректним каструвати кота. Значить, ви принесли нам голодного котика, ми його оглянули, набрали крові, здали в лабораторія дає нам результат, і відповідно ми вже можемо знати, чи можна дану тварину вводити в наркоз чи ні. Потім наступний візит ваш, у нас все добре, все прекрасно, тобто ввели в наркоз, кастрували, операція закінчена, віддали і вивели з наркозу і віддали вам кота.